20 років ми були, є і будемо з вами щодня! ТВ 4. 20 років. З вами щодня. Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». По асфальту гребти набагато важче. Те, що асфальт на вулиці Острозького провалився, виявили близько 7 години ранку. А лебеді, які стали окрасою зимового тернопільського ставу, відлітати не збираються. У парку Національного відродження Тернополя сьогодні впродовж дня тривало протистояння. Близько 17:30 бульдозер почав зносити будівлю каплиці. Сьогодні стадіон ще не до кінця готовий, і все ж це не завадило уже відкрити арену Львів. Саме про це перший матеріал нашої програми. Тож дощитиме чи теплий буде тиждень, що прийшов? Кожен відповідь знайшов у тернопільській погоді. Прислухайтесь при нагоді. Якою ж буде погода 2 травня, нам розкаже тернополянин. Я Сашко і прочитаю прогноз погоди на завтра. В день 21-27 градусів тепла. Всім випускникам удачі на екзаменах! Це буде правда, ми працюємо в прямому ефірі. Скільки грошей за вашими підрахунками вдасться? Совісті розуму туди звернути. Коли віддаєш свою власність? Це не слід забувати, як кажуть при теперішній. Особливості травм захворювання? Часто є проблеми. Щонедільна пряма трансляція богослужіння з архікатедрального собору Тернополя. Документальні серіали про історію Тернопілля. Десять років в ефірі культурологічна акція «Файне місто Тернопіль». Бо Тернопіль – це справді казка, в якій ми живемо. Для всіх нас, для кожної тернопільської родини. Много я літа, много я літа.